11 грудня, вівторок, 8 за київським часом. Ви дивитесь новини на ЮАВолині, у студії Оксана Євпак. Добрий ранок. Луцькі студенти пікетували будівлю міської ради. Вимагали вдвічі зменшити для них вартість проїзду в маршрутних таксі. Журналістам Суспільного голова студентської ради Волині Віталій Сніжко розповів, що згідно з законом студенти мають право на цю пільгу. Що відповіли на це у міській раді, розкаже Павло Мельничук. Луцькі студенти вимагають вдвічі знизити їм вартість проїзду у маршрутних автобусах до 2,5 гривень. З позовом до окружного адміністративного суду проти Луцького міськвиконкому звернувся голова студентської ради Волині Віталій Сніжко. В 62 статті закону України про вищу освіту сказано, що студенти мають право на пільговий проїзд у громадському транспорті. Це студенти денної форми навчання, згідно з постановою Кабінету міністрів. В постанові Кабінету міністрів 1999 року вказано, що студенти денної форми навчання мають право на половину вартості проїзду у громадському транспорті, зокрема у залізничному транспорті та міжміському транспорті. Кошти на проїзд у міському транспорті повинні бути передбачені у відповідних місцевих бюджетах, на залізничний – в державному бюджеті. І як ми бачимо, в принципі, кошти з державного бюджету знаходяться, оскільки студенти в половину вартості на залізничному транспорті їздять. А чомусь от в місті є велика проблема з цим. Студент Луцького педколеджу Віктор Церпіш каже, що відмову міської влади у пільговому проїзді в маршрутках вважає порушенням його прав. Це навантаження на бюджет батьків так само. Я не заробляю, не працюю. І це для мене це дорого. На даний момент навчання це 4 роки в Луцьку. Вони користуються послугами Луцька, платять, так само ходять в магазини, купляють щось, а магазин платить відповідно податок в Луцьку казну. Тобто вони витрачають гроші в Луцьку. То чому не можуть бути пільги для них в Луцьку так само, на період навчання? На перше засідання суду чиновники не прийшли. Студенти вирушили за поясненнями до міської ради. Вимагали вийти до них виконувача повноважень міського голови Григорія Пустовіта. В місті ніколи не надавалось пільг студентам по перевезенню маршрутами таксі і автобусами. Це перше. Друге, студентам надається пільга по перевезенню, надається електротранспортом. Нашими тролейбусами можна приїхати від будь-якого гуртожитка до будь-якого навчального закладу. Фактично мережа електротранспорту накриває більшу частину міста, 80% території міста, то й більше. Ми рахували 22 мільйони, це ми приблизно порахували, що в нас є 11 тисяч студентів, плюс 4 тисячі заочників, і якщо вони будуть користуватися транспортом хоча б два рази в день туди-назад, то це буде виходити десь приблизно в таку суму. Вимоги знизити вартість проїзду вдвічі студентські ради Східноєвропейського та Луцького технічного університетів не підтримали. Дійшли висновку до того, що є більш незахищені верстви населення в нашому місті, які більш потребують пільги. Звісно, ми як студенти зараз можемо говорити, що так, це класно, що студентам були пільги, але насамперед потрібно розглядати не тільки наше населення, наших студентів, не тільки розглядати саме наші потреби, потрібно розглядати потреби інших громадян нашого міста. Нам чітко розказали, що гроші на таку пільгу є, але просто тут треба зрозуміти, чи доцільно її використовувати, цю пільгу. Тобто, як нам казали, що ми лучше зробимо кілометр дороги чи поставимо якийсь фонтан. Це, відповідно, з якоїсь сторони це є правильно, а з якоїсь сторони це просто до нас не прислуховується, до студентів. Зі слів Віталія Сніжка, на акцію прийшло близько 200 студентів. У поліції називають вдвічі меншу кількість учасників. Розгляд справи проти міськвиконкому в окружному суді продовжить наступного тижня. Волинська митниця – друга в Україні за кількістю розмитнених автомобілів на єврономерах, повідомляється на сайті Державної фіскальної служби України. Із 26 листопада по 10 грудня волинські митники оформили 260 автомобілів. Найбільшу кількість автотранспортних засобів на іноземній реєстрації оформлено Чернівецькою митницею – 438 одиниць. Сьогодні відбудеться вечір пам'яті «Моя країна гідності». Під час заходу оголосять результати конкурсу на здобуття відзнаки імені Героїв Небесної Сотні Сергія Байдовського, розповіла двоюрідна сестра Сергія Олена Стрельбіцька. Упродовж місяця тривав конкурс «Моя країна гідності». За його результатами обрано переможців. Відзнаку заснувала громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні» у рамках проєкту «Відзнаки героїв». Захід, присвячений подіям Революції Гідності, і розпочнеться у Палаці культури Луцька о 17:00.
Це усі новини на цей час. Я дякую вам за увагу. Зустрінемось за півгодини. На все добре.